Віднині зливаються віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпров'я. Сповнилася одвічна мрія, для якої жили і за яку вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка, а народ, звільнений могутнім поривом власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Такі слова пролунали 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. Це було не спонтанне рішення. Слова, що пролунали того зимового дня у столиці України, падали на благодатний ґрунт. Ще на полях Першої світової війни відбувалося братання українських січових стрільців, що воювали у складі війська Австро-Угорщини, та українців-вояків армії Російської імперії. Згодом усвідомлена необхідність єдності змусила українські західні регіони до проголошення самостійності з метою воз'єднання з Українською Народною Республікою. Нарешті, 22 січня 1919 року на багатолюдному зібранні було урочисто проголошено про злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І ті слова, що пролунали на Софійському майдані, залишаються актуальними вже протягом багатьох десятиліть. Але роз'єднані віками українці давно прагнули жити єдиною братньою родиною. Свою волю вони продемонстрували і 21 січня 1990 року, коли близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши живим ланцюгом Львів і Київ. Українці згуртувалися спільною національною ідеєю, а їхні серця билися в одному ритмі. Акція показала цілому світові, що ми один народ, що в наших душах не може бути жодних кордонів, що століття перебування під ярмом різних окупантів не роз'єднали нас, не вбили жаги до волі, до своєї власної держави. Символічною стала й минулорічна акція «Збруч – ріка єднання». Тоді на мости, що з'єднують два береги річки, вийшли сотні жителів тернопільських та хмельницьких сіл. Вони продемонстрували, що не існує меж чи перепонів, які б ділили Україну. Там до галичан і подолян звернулися керівники двох областей, зокрема голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Хоптян сказав, що ця історична подія не втрачає своєї актуальності сьогодні. Вона засвідчує, саме в єдності запорука процвітання, економічного та соціального розвитку нашої держави, її стабільності. Керівник нашої області висловив переконання, що завдяки усвідомленню важливості об'єднавчих процесів, дієвій підтримці реформ, запропонованих президентом України, ми спільно збудуємо державу, яка посяде гідне місце у світовому співтоваристві. Офіційно в Україні указом президента Віктора Януковича від 30 грудня 2011 року це свято стало називатися «День Соборності та Свободи України». Воно набуло широкого змісту і позитивно нового тлумачення, але його перша основа залишається незмінною. Територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців за волю та незалежність, непорушна на віки. А єдністю наших дій та соборністю душ ми зможемо побудувати економічно і духовно багату, вільну та демократичну Україну.